Цього року ми святкуємо фактично рік Японії в Україні. І, в принципі, Хмельницький – один з 20 міст в Україні, які в рамках співробітництва з посольством Японії проводить так звані Дні Японії. Ми, власне, в середині літа провели Дні Японії в місті Хмельницькому. І, власне, так як ми місто, яке співпрацює з посольством, нам передали 20 сакур, яких ми висадили приблизно місяць тому біля входу в наш парк Чекмана. Буде представник посольства Японії, і ми урочисто, скажімо так, відкриємо ці сакури. Але вже подивимося, які ефекти вони будуть мати, чи гарно, чи не гарно будуть цвісти, то ми вже це побачимо весною.